вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини і далі коротко про головні події дня. В школах області пролунав останній дзвоник. Цьогоріч на Тернопільщині майже 4,5 тисячі випускників. У Тернополі з'явився перший власник відзнаки, яку започаткували цьогоріч на знак вшанування пам'яті тернопільського педагога Миколи Николина. Чотириразова олімпійська чемпіонка з плавання Яна Клочкова зустрілась з вихованцями Тернопільської спортивної школи. Сьогодні останній дзвоник пролунав для 82 одинадцятикласників української гімназії імені Івана Франка. За підсумками навчального року, троє випускників здобули перемогу на всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт. Один з кращих гімназистів отримав відзнаку, яку започаткували цього року на знак вшанування пам'яті тернопільського педагога Миколи Николина. Наша знімальна група побувала на святі випускників. Одинадцятикласник Богдан Авдієв каже, відзнаку гімназії отримав першим. Вони нагородили грамотою та нагородою імені Миколи Николина. Я отримав її за перше місце на всеукраїнському конкурсі захисту наукових робіт, що проводився в Києві цьогоріч. Це був надзвичайно енергійна та розумна особа. Вона зробила великий вклад в моє майбутнє та й загалом в мою науково-дослідницьку діяльність. Учениця випускного класу Соломія Господарська здобула друге місце на всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт з іноземної мови. Сьогодні свій дійсно останній дзвінок я отримала грамоти за особливі досягнення французької мови. Цього року я маю друге місце на всеукраїнській олімпіаді з французької. Я їздила вчитися в Францію в ліцей. Мене цей предмет захоплював ще з дитинства. І я рада, що моє захоплення приносить мені плоди. Зі святом останнього дзвоника випускників прийшли привітати рідні. Марія П'ятничка свій останній шкільний вальс танцює з батьком. Ми раді, що у нас є така дитина. Батьки щасливі, коли щасливі діти. І сьогодні навіть і сльози, що були на очах, що в моєї доні, що в дружини, що в бабці, ви знаєте, чуття не розплакався. Це дійсно сльози щастя. Пам'ятаю, перший дзвоник прикласник ми її привели, і сьогодні останній дзвоник. І це радість сім'ї, радість для нас всіх. Я гордий за свою дитину. У ці хвилини останній шкільний дзвоник лунає для випускників української гімназії імені Івана Франка. Попереду у гімназистів цікаве життя, нові перемоги. Після завершення урочистостей випускники повернулися до класу, аби разом із класним керівником пригадати миттєвості шкільного життя. Для педагога Лариси Томашевської цей випуск перший. 7 років тому я вперше стала класним керівником. І сьогодні я відпускаю своїх пташенят у великий світ. І я старалася ці 7 років заложити в них, напевно, що якісь насамперед чесноти. Тому що я вважаю, що основне завдання класного керівника – це, по-перше, щоб дітям було в школі комфортно, щоб їм тут було добре, щоб вони з радістю бігли до школи і щоб вони виросли справжніми людьми. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Урочиста лінійка або останній дзвоник на катері. Цього року в Тернопільській області є майже 4,5 тисячі випускників загальноосвітніх закладів. За тим, як відбувалось прощання із школою у різних навчальних установах Тернополя, стежила Марта Журавель. З
За моєю спиною стандартна лінійка на подвір'ї школи. Тут ведучі, музика і танці. Ми поспілкувалися із учнями, аби дізнатися, чи подобається їм такий формат останнього дзвоника. Мені подобається цей останній дзвоник, він, на мою думку, він дуже цікаво проведений. Наші вчителі дуже постаралися, щоб поставити дітям танці і слова. На мою думку, це досить цікаво і мені подобається такий формат. Я вважаю, що ці традиції вже застарілі, вони йдуть ще з СССР і потрібно щось робити сучасніше, щоб це було коротше, по ділу і взагалі, щоб дітям було цікаво, а не просто ніби, щоб діти стояли. Учні 6-ї школи останній дзвоник святкують на пристані Тернопільського ставу. У 25-хвилинній програмі дійства – конкурс, інсценізації та флешмоб. Те, що відбувається, воно є оригінальним. Наприклад, наших випускників ми сьогодні нагороджували поштовими марками із їхнім зображенням. У нас є традиція дарувати каченяток для випускників, щоб вони пригадали, якими вони були малесенькими, коли прийшли в перший клас, і якими вони зараз стали. Подобається те, що 11-класники на катері відпливають, адже це так символічно, ніби вони відпливають у доросле життя. Також мені подобається традиція з качечками. Це досить неординарно. І я вже від багатьох шкіл чула, що вони також хочуть щось подібне робити на наступні роки. Катер із випускниками уже підпливає до пристані. На дітей тут чекають родичі та близькі. Зараз ми запитаємося в 11-класників, як їм враження від такого способу проведення останнього дзвоника. Справді це досить цікаво, нестандартно. І ми схвалюємо тільки такі нові креативні ідеї. Наша школа це робить не вперше, вже минулого року у нас проводилось свято останнього дзвоника, точніше свято, яке називається «Відпливають білі кораблі». Це вже друге тут проводиться. І це справді дуже цікаво і нестандартно. І це дуже цікаво. Я дуже радий, що я вчуся в своїй школі, що завжди є оригінальний директор, який нам допоможе в цьому і зробить наш праздник більш цікавий, ніж в інших школах. Мені дуже сподобалось, це дуже чудова ідея. Я вражена. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. У неділю 27 травня у Тернополі на театральному майдані відбудуться 6-ті наукові пікніки. Основна тема – вода. З 13 до 17 жителі та гості Тернополя матимуть можливість побачити та проекспериментувати з багатьма дослідами. На відвідувачів чекатиме 40 міні-лабораторій «Просто неба». Винаходи молодих науковців, робототехніка, проведуть змагання дронів, покажуть, за якою технологією запускають ракети, які процеси проходять під час виверження вулканів та досліди з водою. У заході візьмуть участь гості з 14 областей України, а також з Польщі та Грузії. Про це повідомила одна з організаторів наукових пікніків Христина Білінська. Там будуть наші кореспонденти. Світлана Шумна поспілкувалась із викладачем хімії Тернопільського Галицького коледжу Ольгою Смільниченко. Жінка розповідає, що вихованці закладу вже готуються до наукових пікніків. Цього року 6-ті наукові пікніки у нас вперше тематичні. І тема наукових пікніків в Тернополі – вода. Власне, все, що можна придумати, показати з водою цікавого, будемо намагатись показати і ми. Галицький коледж, гімназія «Гармонія» завжди беруть активну участь. Ось кристали, які виростили наші діти. Це і учні 8 класу, і студенти 1 курсу. Будь ласка, з мідного купорсу такі красиві кристали. А це із звичайнісінького цукру, але з барвником. Мабуть, смачно, але не рекомендую. Чому все-таки мідний купорос? Тому що у складі кристалів є вода кристалізаційна. Ми її не бачимо, вона є як компонент речовини. І це теж дуже цікаво, це самостійна робота учнів. А ще, будь ласка, колообіг води. Колообіг води ми спостерігаємо ось у цій такій симпатичній банці на 3 літри. Тут у нас ростуть дві рослинки. Вони тут уже знаходяться 40 днів. 40 днів, банка закрита повністю, вода була
ґрунт був зволожений в якійсь мірі, але не дуже інтенсивно. І, як бачите, наслідки життєдіяльності рослинки прекрасні. Краплинки води ми бачимо на склі, але ще найцікавіше, і це діти спостерегли, бо ми разом закривали, що кожна рослина сантиметрів на 5 підросла. Отже, процес іде повністю, колообіг в дії. А ще в нас буде дуже цікавий дослід. У нас підготована модель фактично природного фільтру. Всі ґрунтові шари знаходяться в відповідній посудині, і якщо пропускаємо через ці шари воду, звичайно забруднену, вона стікає в посудинку внизу і вона чиста. Але якщо ми заливаємо туди воду забруднену будь-якими синтетичними мийними засобами, їх природній фільтр не прибирає. Все опиняється у цих підземних водах, що ми хотіли продемонструвати. Адже дуже важливо берегти нашу планету. Ситуація зі спалахом африканської чуми свиней на Тернопільщині залишається незмінною. Про це нам сьогодні повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грицько. Зазначу, спалах лабораторно підтвердили фахівці Львівської лабораторії ветеринарної медицини 22 травня в селі Білокриниця Зборівського району. Там встановили карантин. В зону захисту від господарського двору у радіусі 3 кілометрів потрапило село Білокриниця. В зону нагляду – більше 30 сіл Зборівського району. Карантин діятиме 40 днів. Вихованці Тернопільської спортивної школи номер 2 зустрілись з українською спортсменкою, чотириразовою олімпійською чемпіонкою з плавання на дистанціях 200 та 400 метрів Яною Клочковою. Софія Юрків тренується перед зустрічю з олімпійською чемпіонкою. Плаванням займається 3 роки. Одна олімпійська призерка українська. Я хотіла би бути схожою на цю чемпіонку. Для дітей це дуже важлива подія, зустріч з таким професійним спортсменом. Тому що діти роздивляються, наскільки сильні духом ці люди і як вони важко і складно йшли до цього результату. Отримали цей результат і, я думаю, їх це надихає на якісь нові звершення. Навіть не тільки в спорті, але, можливо, і в чомусь іншому їх це буде відкривати. Так само, як і мене. Як коли я тренувався, це було приблизно десь років 10 назад, до нас приїжджав Сілантів, це теж олімпійський чемпіон наш український, і я як подивився на його майстер-клас в Тернополі, то після цього моменту я вирішив, що плавання для мене все. Олімпійська чемпіонка з плавання Яна Клочкова завітала в дитячий юнацький спортивний шкіл Тернополя. Завойовувала найвищі медалі, найвищі ступені, п'єдесталі не тільки світові, але й олімпіади. Я думаю, що після зустрічі з Яною ваші результати покращаться як мінімум в півтора рази зразу. І попробую, щоб вас не підвищилось. Я думаю, що ви зараз можете поспілкуватися, задати запитання, які вас цікавлять. На яких дистанціях ви здобували перемоги? На многих. На багатьох, майже всіх. Хто у вас був тренером? Кожух Ніна Федорівна. Я дуже хочу стати похожою на нею, бути чемпіоном. Майбутнє – це є моя мрія. Із задоволенням сьогодні тут знаходжуся. Бачу очі дітей, такі щасливі. Знаєте, найголовніше, щоб діти займалися спортом, щоб вони були здорові. Є молоді таланти, є гарячі очі дітей, які хочуть бути схожими на чемпіонів. Більше б таких зустрічей. Із задоволенням приїжджаємо і спілкуємось. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Це всі новини на сьогодні. Приємного завершення тижня. Побачимось.